підключили оптоволокно, інтернет, купили павербанки, свічки, ліхтарики різні. Ми сильні, ми знайдемо вихід з будь-якої ситуації, все в нас буде добре. Я, чесно, я морально не готова знову на 9-й поверх, по 3-4 рази, особливо з торбами, з важким десь там рюкзачок, там де по 5-6 підручників. І це ж продукти, їжа, все на твоїх руках. Я такі підсухи знакачала. Трошки спокійніше, вірю в наші Збройні Сили. Захист, напевне, трошки краще є, чим був. І якась надія є, що все ж таки буде краще. Нічого не закуплювала, ні до чого не готувалась. Готові? Ну, сподіваємося, що все буде добре. Звичайно, вже не страшно. До всього вже звичні. Думаю, ми сильні. Ми знайдемо вихід з будь-якої ситуації, все в нас буде добре. Бібліотека поруч, і я дуже багато книжок прочитала завдяки блокауту, тому, знаєте, є свої позитивні моменти. Частково готов. Я пару акумуляторів купив і привів інтернет. От, я теж частково готова, бо він це купив. Морально готові. Це у вас залишилося з минулого року, чи, можливо, щось докупляли вже? Так, з минулого року. Плюс пару банків ще великих. Ну так, я в минулому році роботу підлаштувала так, щоб я могла працювати в незалежності від світла. Тому теж цього року я готова. Я більш впевнена в тому, що не буде так багато виключень, тому що якби у нас вже інший стан зараз. Буде більше, думаю, але начебто готові. Нічого не закуплювала, ні до чого не готувалась. Ми минулого року були на Херсонщині, нам було без світла нормально. Ми вже привикли, що його довго немає. Ми підключили оптоволокно, інтернет, купили павербанки, свічки, ліхтарики різні. І все вже не так страшно. Вже з минулого року підготувалися, трошки звикли. Настольні ігри, і сканворди, і кросворди, і книжки. Таке все є. І вже практикували в минулому році. І банки, і світильнички, все, все є. Будемо сподіватися, що буде все добре у нас. Чи закуповували ви якісь банки? Нічого. Ні, нічого не закуповував. Цієї ж зими все було добре. Ми готові, так. Ми готові, все добре. Ну, тримаємося. Якось знаходили якісь заняття. Все добре. Погода нам завжди виручала нас, і ми. І в прошлому, і в тому році це було також. Ми морально не готові до цього. Все є з минулого року, але ми морально не готові. Бо 9-й поверх, це завжди на ручки, тобто я, як то кажуть, фінгер крос, що буде все добре, без блекауту. В моїй ситуації, то вона вже більш-менш велика, бо я чесно співчуваю тих, хто вже має дуже маленьких там грудні скармлювання, ще кого, ще будинок на електроенергії, то це просто жахливо, бо якось треба зігріти їжу. Тобто в моїй ситуації в мене є газ, якось з газом ми якось лавіруємо, а у кого повністю на електриці – це жах. Ми ж до всього вже потихесенько вже підготувалися, але все рівно, знаєте, як кажуть, до гарного швидко привикаєш. І тому я, чесно, я морально не готова знову на 9-й поверх по 3-4 рази, особливо з торбами, з важким десь там рюкзачок, там де по 5-6 підручників. І це ж продукти, їжа, все на твоїх руках. Я такі підсухи знакачала, але я не хочу. Ну, як усі не хочуть. Тобто, надіємось на найкраще, що буде в нас без блекауту, будь ласка. Хай нас почують. Наш будинок нагріваємо по максимуму, бо якщо пам'ятаєте, вже у листопаді було вже десь прохоладніше. Я пам'ятаю, десь в хаті було десь температура 18-19 градусів, зараз ми тримаємось 24 градуси. Тобто, добре, тому ми ще не відкривали ще такі теплі речі, прости кадло, воно вже таке в нас ще легке з літа. Тобто ми ще не покриваємося в теплій, як то каже, ковдра, так. Так що, надіюсь, все буде добре. Сподіваюсь на краще. А якщо що, то в нас є пункти незламності. І можна буде там собі зігрітися. Свічки по мірі проблеми покупали. А так, щоб закупати прямо там купами, то ні. Навіщо? От потрібні свічки, пішов собі, 3 штуки взяв, і отак хватає.
був час, коли в нас взимку було мінус 30 температура. І в обліднення світла не було, води не було, нічого не було, і ми якось дві неділі так прожили. А тут зими теплі, якби ну без світла, то таке. А то що... що вода є. Кони тут тому і не б'ють вже довгий час, якщо ви помітили. Вони накопичують, і коли буде там вже темніти там о 6-5 і буде холодно, то вони почнуть бити, щоб ми не могли встигати робити. Бо зараз, поки тепло, вони вдарять, а поки настануть холода, ми вже все відремонтуємо. Тому вони чекають. Я не думаю, що буде хуже, ніж в прошлом году, але є щось, звісно, звісно. Ну, попроще, то есть, если в том году был ажиотаж с этими батарейками, со всем вот этим, то сейчас уже как-то пока. Два пауэрбанка постоянно заряжаю, нового ничего не закупаю. То есть пока, нет необходимости, то есть оно же тоже имеет свой срок годности, аккумуляторы и все это дело. Не хотелось бы, тот год был вообще паршивый, не хотелось бы. Куда мы денемся? Таковы реалии нашей жизни. Купили пауэрбанки, а вообще не готово. Фонарики закупили. Свечки такое нет еще. Благо газ у нас в квартире был. Готовить была возможность. Минулого року були ще й досить серйозні були відключені. Є запас, є ліхтарики, є свічки, є. Так що я особисто запаслася, тому на всяк випадок. На сьогоднішній день трошки спокійніше, вірю в наші Збройні Сили. Захист, напевне, трошки кращий є, чим був. І якась надія є, що все ж таки буде краще. І зараз, слава Богу, на даний час в Києві давно тривог таких немає. От вчора у вас тут кілька разів тривога була, сьогодні вже була тривога. В нас якось так немає, якась віра на те, що більше такого не буде. Ну, можливо, не в такій силі, як було минулого року. Все збивають. Хай їм Бог дає здоров'я цим Збройним силам, нашим хлопчикам, захисникам. Ну, надіємося, що більше такого страшного не буде. Я зайшла на Аліекспрес, на Джум, навчилась, як там замовляти, замовила гірлянду, замовила світлодіодну. Стрічку, дякую. Ну і все. Банки в нас є з минулого року, та й взагалі вони в нас були. Ми минулої зими жили на Іваново, там не було опалення, там не було де готувати їжу. Тобто там все було на електроенергії. Зараз ми переїхали сюди в центр. Тут у нас місцеве опалення, тут у нас газова плита, тому все добре. Ми віримо в те, що все буде добре. В мене є лампа, яка заряджається від USB і повербанки. Все, більше нічого. Я думаю, що все буде добре. Буде по графіку відключати і все буде нормально. Чого ви це переживаєте? Як з роботою підлаштовувалися? Ну, з роботою було тяжко, тому що в мене віддалена робота. От, тому я шукала, де можна світла знайти. У мене просто є дві квартири, вони в різних мікрорайонах. І коли був по графікам відключали, я була то там, тому в мене все було добре. От, а ще в мене є робота, на якій є генератор. Я можу туди іноді приходити. Так. Я з Борислава Херсонської області. Ми місяці тили без газу, без води, без світла. Ми вже готові до всього. Квартира в мене згоріла повністю, що називається. В листопаді 20-го, 12 листопада нас звільнили, зайшли наші війська. А 20-го мені розбили квартиру. Міна попала в мою квартиру. Ну, а потім все, коли? Ну, теж в листопаді згоріла. В будиночок рядышком попала бомба і іскра, мабуть, що то це. Попала і згоріла. Сюди приїхала моя донька, і потім вона знайшла нам квартиру, і ми переїхали. Ми спочатку переїхали в Херсон, але в Херсоні там теж вікна повилітали, все повилітало. Ну, от потім переїхали сюди. У мене з того удачі готувався. Закупили все, приготувалися, будемо ждати. Ну, надіємося на лучше. Ракети не готують, по-любому вистріляють. Так що, ну, треба готуватися. Готуватися треба. Уже привикли. Ми вже привикли до цього. Все. Будемо готуватися, все, будемо. ПВО лучше, ну, звісно. Це набагато лучше, ніж тому було ПВО. Сусилено, все. І вже
ми в курсі діла вже, якщо будемо готуватися. Готові повербанки закупили і оптововікно провели вже, зарані підготувалися. Зараз поки що все нормально у нас, хоча листопад вже місяць пішов. Хоч і тривоги стали частіше йти. Так, добре. Ми не знаємо навіть, коли це може бути. Да, може, а може в цьому році не буде цього. Как би. Тобто, будемо надіятися на лучше, как би, посмотрим. Багато хто говорив про те, що коли не було світу, більше проводили час з сім'єю, грали в ігри. Діти єдналися більше, чим, тому що кожен дитина зараз у планшеті, у телефоні. Тобто, а так, звісно, якісь настільні ігри, тобто, рисування, ну, щось придумувалося. Тобто, ну, так веселіше було. Ні, ну, не потрібно, як би, світ потрібен, і вчитися потрібно нормально дітям, тобто, щоб було все, як нужно.